привід комунізму. У Німеччині критикують одного із діячів соціал-демократичної партії, якого вважали перспективним. Він запропонував побудувати так званий демократичний соціалізм шляхом, наприклад, колективізації майна великих концернів. Тетяна Логунова розкаже більше. До інтерв'ю виданню Die Zeit Кевіна Кюнерта називали майбутньою зіркою соціал-демократичної партії Німеччини. Лідера молодіжного крила політсили хвалили за амбітність, сміливість критикувати метрів партії і гострий язик. Сьогодні ж на адресу Кюнерта лунає лише гучна критика, як від політичних опонентів, так і від однопартійців. Роздратувало німецьких політиків останнє інтерв'ю молодого колеги. У розмові з журналістами Кюнерт запропонував власний, м'яко кажучи, революційний рецепт покращення життя пересічних німців. Кюнерт вважає, що треба передати у колективну або державну власність великі підприємства. Наприклад, автомобільний концерн BMW. А ще провести реформу на ринку нерухомості так, щоб німці могли бути власниками тільки тих квартир і будинків, де вони живуть, а не скуповувати. Повували нерухомість і заробляли на оренді. Спроба повернути усю Німеччину у часи НДР і соціалістичні фантазії, які не мають нічого спільного з реальністю. Так відреагували на пропозиції Кюнерта німецькі політики. Не змогли змовчати і економісти. Я вважаю цю пропозицію абсолютно безглуздою. Це зробить Європу і саму Німеччину менш соціальними, менш ефективними. Дистанціювалися від Кюнерта і колеги по партії, попросили його не відлякувати електорат напередодні виборів до Європарламенту. І порадили Кюнерту подумати про перехід у іншу, більш ліву партію. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».